Українські військові в зоні проведення операції об'єднаних сил виявили та знешкодили російський безпілотник. Апарат взяли під контроль та приземлили. Називається ця модель «Гранат-2». Їх активно використовують бойовики для розвідки та коригування вогню артилерії. Взагалі, вміння перехоплювати ворожі безпілотники – одне з головних для сучасних армій. На жаль, не припиняється вогонь на Донбасі. Сьогодні ворог обстріляв з протитанкової зброї автомобіль з нашими військовими. Один боєць загинув, четверо поранені. Наш воєнкор Ігор Левинок весь тиждень працював на лінії фронту. Далі його репортаж. Луганська область, містечко Золоте. Його перетинає лінія фронту. Бойові дії не вщухають. Навіть посеред білого дня час від часу лунають кулеметні черги та вибухи. Сьогодні, да, вони якби активізувалися, або ротація у них, або щось відбувалося. Как бы постреливают периодически, в основном стрелкотня. Сьогодні на цій ділянці армійці зазнали втрат. Із протитанкового комплексу бойовики поцілили у вантажівку з військовими. Один боєць загинув, четверо поранені. Солдати кажуть, небезпека тут чатує на кожному кроці. Ось таке смертоносне залізяча прилітає майже щодня. Хвостовик, в принципі, як у СПГ. Це більше всього, що СПГ-шний вистріл, СПГ-9. Мінометами ковують, ну, 82-ми мінометами, 82-й там, Васильок, і ліжеш, этот переносний. Бувають, прилітають, прилітають, бувають, навіть недалеко, во двор туди. Там, де люди живуть, мирно? Так, да, там, де люди живуть. А це і є той самий двір із багатоквартирними будинками. В оселях вибиті шибки, на стінах подекуди немає живого місця. Вони скрізь посічені осколками від мін та снарядів. У це важко повірити. Та армійці розповідають, що тут мешкають люди. В цьому першому під'їзді проживало 3 сім'ї. Тобто було обжито 3 квартири. От, після другого, третього попадання дві виїхали, залишилася одна тільки пожилечка. Тепер єдина мешканка цього будинку – пані Тетяна. Втім, її оселю лихо не оминуло. Напередодні у вікно кухні залетів снаряд від протитанкового гранатомета. Жінка вбереглася, хоча в цей час була вдома. Спала в іншій кімнаті. Тепер пенсіонерка тимчасово гостює у дочки. Та читай кожен день, і ночі спати дітям не дають. От як з внукам ночують, так і стрільба йде. Пух-пух-пух, і всю ночь. А куди що? Отут. Ну, дітю, звісно, засипає, а ти, взрослий, думаєш, чи будить його, чи хай спить. Он, чуєте? Та чую я, ми до цього привикли, це десь по хутору. Ось так щодня й виживають. Опалюють оселі буржуйками. Твердим паливом їх забезпечують волонтери. Пан Віталій каже, кілька разів на рік вставляє нові вікна, бо ж вибухові хвилі розбивають. Будинок вкрився тріщинами, дме з усіх шпарин. Мені 6 разів прилітало. Та ви що? Ну, 6 разів вікна вибивали. І він 7-й раз пластиковий був. Сижу в світері, в жилетці. Тілогрейки, в бурках на ногах. Яка може бути температура? Роздіваєшся митися, помиєшся і думаєш, лягати чи ще сидіти, бо йде обстріл. Незважаючи на бойові дії, які тривають тут вже 4 роки, 16 родин не покидають своїх осель у Золотому. Хоча люди зізнаються, звикнути до війни неможливо. З Луганської області Ігор Левинок, Андрій Костюк, Ігор Щепет. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».